Заводська 35. Три корпуси, зареєстровані за цією адресою, розташовані між портом, залізною дорогою, силосами та перевантажувальними потужностями. Наші требування дуже прості. Наші вимоги прості, але насправді дуже складні. Нам треба вирішити питання з відселенням жителів трьох будинків у нашому дворі. І як би затягується дуже цей процес. Ми намагаємось зрозуміти, в чому справа. Люди вже не перший рік скаржаться на гуркіт, шум, пил, від роботи прилеглих підприємств, а також на зведення нових об'єктів. На сесії представнику ініціативної групи надали слово. Ми звернулись до архітектора дати чітке формулювання стосовно наших будинків. В протоколі номер 101 від 16 січня цього року відзначено першим пунктом відселення місцевих жителів Заводської 35. Ми звернулися на виконком з проблемою, що влада міста виділяє землю для будівництва об'єктів біля наших будинків, порушуючи наші права. Йдеться про відселення з 44 квартир. Житлові будинки розташовані між 7 і 9 причалами, які належать адміністрації морських портів України. На цьому місці планували звести ще 8-й, але для цього у детальному плані території ця ділянка має бути в статусі не житлової, а індустріальної. Я, знаючи про ситуацію, яка вже 2 роки в нас точиться навколо Заводської 35, запропонував їм, що ми погодимо на виконкомі цей детальний план територій за умови, якщо вони його розроблять не лише для себе, для свого портової зони, а також заберуть під цей детальний план територій і профінансують щодо всієї ділянки, яка включає оті будинки Заводські 35, включаючи деякі корпуси. На переселення людей за рахунок міського бюджету немає ані законних підстав, ані коштів, говорить міський голова Олександр Сянкевич. Існує 2 варіанти вирішення проблеми – інвестиційний конкурс та аукціон, пояснив він. Неподалік корпусів знаходиться дитячий садок, який планують передати на баланс міста. Цей дошкільний навчальний заклад не функціонує 15 років. Колись тут виховували дітей робітників порту. В міській раді в цій земельній ділянці вбачають додаткову зацікавленість для потенційних інвесторів. Сам потенційний інвестор зацікавлений в тому, щоб той старий дитячий садок, який знаходиться в тій території, який не експлуатується і який належить Державній продовольчій зерновій компанії України, надалі ДПЗКУ, передати у власність міста Миколаєва. Після організації цієї земельної ділянки ми надаємо її КП «Капітальне будівництво». Організовуємо конкурс інвестиційний з однією умовою – передача цієї ділянки за умови відселення жителів цих будинків переліком квартир і площ. Третє пленарне засідання 51-ї чергової сесії міської ради відбудеться наступного тижня. Жителів вулиці Заводської запросили на неї, щоб доповісти, як представники Державної продовольчо-зернової компанії відреагували на звернення міської влади щодо передачі дитячого садку на баланс міста. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.